Ти кажеш, не було голодомору? І не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла? Як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай! Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський мотлох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору. І пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.